Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА Житомир. В студії працює Юлія Головня. Субсидію з 1 жовтня можна буде отримувати в будь-якому банку. Досі гроші нараховувалися лише з Ощадбанку. Для цього потрібно надати у відділ соціальних допомог розрахунковий рахунок банківської установи, де люди хочуть отримувати житлову субсидію. Як призначається субсидія, які нововведення встановлені на законодавчому рівні – дивіться далі. Ви оформите, і тоді вам розкажемо, як воно буде. Буде вам призначено в безготівковій формі, і вам розкажуть, як ви будете ці отримувати кошти. Рішила оформити субсидію. Субсидії не було, бо я користувалась пільгами, я інвалід першої групи. Позору. З якими питаннями звертаються люди? При зверненні громадянина, по-перше, вияснити потрібно, хто зареєстрований в житловому приміщенні, чи особи працездатного віку, чи не працездатно, чи мають вони офіційні доходи, якщо особи працездатного віку. Якщо є такі сім'ї в складі домогосподарства, де особи не проживають, за рішенням комісії ці люди виключаються і звертаються тільки одинокі, хто там залишився проживати, отримують подальшому субсидію. З жовтня що у нас зміниться? Не пенсіонери, в яких відсутній рахунок в АТ «Ощадбанк», і пенсіонери, які одержують пенсію в іншій адміністративно-територіальній одиниці, мають нам надати розрахунковий рахунок банківської установи, на яку вони хотіли б отримувати житлову субсидію. Таким особам потрібно до нас звернутися в жовтні. Хто до нас має звернутися? Домогосподарства, яким субсидія призначалась через комісію. Це домогосподарства, в яких є особи, в яких відсутні були доходи або доходи менше, ніж мінімальна зарплата. Це внутрішньопереміщені особи. Це особи, які орендують житлове приміщення і не зареєстровані за даною адресою. І домогосподарства, в яких фактична чисельність проживаючих менша, ніж кількість зареєстрованих. Якщо ці сім'ї вже скористались цим правом в літній період, їм уже зараз в жовтні не потрібно до нас приходити. Бо в зв'язку з тим, що жовтня запроваджується монетизація пільг, то якщо домогосподарству призначена пільга, то субсидія може бути призначена лише з місяця наступного. На понаднормову площу, якщо такий пенсіонер не працює і проживає один, він може звернутися для отримання субсидії. Перше загальнокомандне місце привезли спортсмени збірної області з чемпіонату України з гірського спорту. Про це нам розповів учасник та заслужений тренер України Василь Пантенко. Змагання проходили у Хмельницькому. Переможці увійшли до складу збірної України для участі у міжнародних змаганнях. У складі команди було у нас 26 спортсменів. Результати перших місць аж 7. Це за останніх років, мабуть, з 10 такого блискучого виступу ще ми не мали. Ну, десь трошки підвезло і працювали. 7 золотих медалей, 5 у нас срібних медалей на команду і 2 бронзові нагороди, що дало нам можливість зайняти перше місце серед молоді і перше місце серед дорослих. Серед дорослих останніх років 10 чи 11, ми так підраховували, ми не займали перше місце. Було друге, третє, Житомирщина була дуже сильна команда з Полтави, це разом вона посіла друге місце за нами. Чемпіонами України стали Недоля Володимир, це серед дорослих, Мягченко Олег серед дорослих, Степанюк Вікторія серед дорослих, Макарчук Марія серед дорослих, Пронтенко Василь і Пустова Дарина. Далі інформація від синоптиків. Зранку у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Вітер південно-західний до 3 метрів за секунду. Температура повітря від 4 до 9 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 5 градусів вище нуля. З вами була Юлія Головня. Побачимось за півгодини.